Та ну, що ти вигадуєш? Ти ще молодий, щоб хворіти. Ой, не прикидайся. В твоєму віці нема чого на здоров'я скаржитись. Депресія? Та не маєш такої хвороби, то все вигадки. Ділом тобі треба зайнятись, а не корчити з себе хворого. Знайома ситуація, правда чи не так? А ви знали, що 1,2 мільйона жителів України страждає психічними розладами? А це майже 3% усього населення України. На жаль, байдуже ставлення до свого здоров'я – сумний тренд серед молоді. І ми, в Українській медичній студентській асоціації, робимо все, аби змінити цю ситуацію до кращого. Ми хочемо, щоб крім традиційних програм, направлених на надання медичних послуг в Україні, молодь отримала вільний доступ до послуг у сфері репродуктивного та сексуального здоров'я, включаючи планування сім'ї, інформування та просвіту у цій сфері у закладах освіти. Також необхідно вправити програми, орієнтовані на психічне здоров'я молоді, щоб кожен молодий українець міг отримати вільний доступ до спеціаліста, так як психічне здоров'я лежить в основі особистісного та професійного розвитку кожного українця і здоров'я нації.